В окупованій Макіївці через отруєння забрудненою водою до лікарні потрапили вже 43 людини. Про це повідомив представник українського омбудсмена Павло Лисянський. За його словами, в місті стався збій у системі дезінфекції питної води. Усі постраждалі з однаковими симптомами – біль у животі, лихоманка, температура. Є тяжкі випадки інтоксикації та зневоднення. Окупаційна влада масштаби отруєння приховує, а місцеві жителі скаржаться, що вода з кранів смердить хімією та ліками.